Збитків на суму 5 мільйонів гривень виявили в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова під час планової ревізії. Про це звітують співробітники управління Держаудитслужби. Перевірка охоплювала період з травня 2014 по квітень 2017 року. Ревізія відбулася як в самому університеті, так і в його структурних підрозділах. Ці 5 мільйонів гривень входять на суму 2,5 мільйони гривень. Навчальний заклад надавав послуги, поліграфічні послуги по харчуванню, послуги по оздоровленню, вартість яких була нижча, ніж фактично понесені витрати, які були покриті за рахунок інших джерел надходжень в навчальному закладі. Фахівці виявили, що керівництво університету не забезпечило своєчасне стягнення заборгованості за надані платні послуги, а саме за навчання та проживання в гуртожитку. Відтак, прострочення термінів подання позовів призвело до втрат на 1,5 мільйона гривень. Списана дебіторська заборгованість, яка рахувалася за студентами, які отримували платні освітні послуги та проживання в гуртожитку. Без проведення певної претензійної роботи позови в суди не подавалися, що стало однією з причин втрат доходів. Окрім того, співробітники університету безпідставно здійснювали доплати за роботу із важкими та шкідливими умовами праці, без проведення відповідної атестації робочих місць. Як результат, зайві витрати ще склали понад 400 тисяч гривень. Інформація про виявлені порушення вже направлена до слідчого управління Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Євгенія Голубова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.